У львівської публіки з'явилася можливість помандрувати у часі містами Донбасу. Британський режисер ставить у театрі імені Лесі Українки виставу «Time Travelers». Цю п'єсу написала українська авторка Анастасія Косодій. За її задумом, двоє головних героїв із 2036 року завдяки машині часу потрапляють у часи війни на Донбасі. Ви і я, ми не завжди застрягли минулі. Ми повертаємося в 13-й рік до війни. І якби події відбуваються з 18 по 13, і відповідно проходимо зони такі. Червоні точки, можна так сказати. Але, зміни, так? Так, змін. Але мені здається, тут навіть не про це, а про час. Те, що ми йдемо крізь цей час, повертаємося в якесь місце, яке нам було найдорожче. Найдорожчими тут називають дім, дитинство, рідних людей. Ми є заангажовані у темі війни на Донбасі. І нам часом корисний погляд збоку від іноземця. Тому над постановкою вистави працював британський режисер Джек Кловер. Він розглядає цю історію як загальнолюдську. Це не все про вашу війну, а це про те, що у кожного в нас, якщо ми живемо на острів у Шотландії, чи у Львові, чи у Бахмуті, чи у Донецьку, що у кожного в нас є або був дім. Але цей дім часом руйнує якась стороння сила, наприклад, війна. А люди можуть повернути час лише у спогадах, бо їхній фізичний дім уже зруйновано. У виставі кілька фраз прозвучать від акторів особисто. Вони розкажуть, що трапилося у їхньому житті за час війни на Донбасі. Актор Роман Кривдик має що розповісти, бо за ці 5 років воював у зоні АТО, а ще у нього народилася донечка. Треба було в хвилину вмістити 5 років. І на те ми потратили десь годину, сіли, так, поринули в своє минуле. І там будуть частково наші документи, частково будуть наші спогади, які дуже гарно резонуватимуть, а інколи доповнюватимуть сам текст драматургії. У сценографії використали побутові речі, які були комусь дорогими. Обіграли простір так, що глядачі сидітимуть на сцені, а дія відбуватиметься і на сцені, і у залі. Прем'єра вистави «Time Travelers» у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, Західнет новини.